хотіла розказати трішки, от у нас така тема пакети, і мені вона так асоціювалася саме чомусь з кухнею, і я вирішила показати, наприклад, як я веду свій екологічний побут на кухні. Перше, що прийшло в голову, це губки, якими ми миємо посуд, так? Ми користуємося ними щодня, ми їх змінюємо досить часто, тому що... Дуже часто. Так, тому що на них, насправді, коли я читала научні статті, то найгрізніше місце в домі – це наша губка, насправді. Не унітаз, як більшість можуть подумати, чи ще якісь інші місця, а саме губка. От, наприклад, в мене в руках це люфа, це кабачок. Ну, можна сказати, грубо кажучи, вона це кабачок. Два тижні тому була жінка з гіркої поломки, яка вирощує таку люфу. Вона це вирощує і продає. Вона виглядає ось так в сплюснутому вигляді, її можна надрізати, і вона тоді ось так розгортається. Досить м'яка. Мені здається, навіть нашому поколінню батьків вона відома. Вони такі мали мочалки для бані, для спини довгі. Ось це, в принципі, ця була люфа. Вона класно підходить як і помити тіло, так і помити посуд. Але не всім може сподобатись люфа. У мене є, наприклад, такий приклад... з целюлози. Це теж натуральна сировина, деревина. Це вже дорожча мочалка, але такий варіант теж є. Вона нагадує звичайну, просту, всім звичну губку. Також можна сплести, хто вміє плести, з джуту. Джут – це теж натуральний матеріал, його можна компостувати. До речі, теж от забула сказати, що люфу можна компостувати, тобто кидати до органічних відходів. І відповідно вона відправиться в землю. Так само і джут. Але моя найулюбленіша, така вже була у використанні неодноразово, така, я не знаю, щітка, яка має ручку. Цю ручку я не змінюю, тобто вона в мене завжди, я змінюю тільки ось цей верх, тобто я його замінюю і все. Коштує 20 гривень. Змінюю десь раз в півроку. Якщо навіть їх понюхати, то вони зовсім не мають запаху, на відміну від пластикових губок, які накопичують собі дуже багато мікробів. Тому що все-таки натуральні альтернативи, вони працюють трішки по іншому принципу, і в них не накопичується така кількість мікробів. Це як сторона та губка, яка м'якша, а це як та сторона губки, яка жорсткіша. І ще тут дещо маєте, бачу в цьому. Так. Хотіла показати ще. Дуже багато зараз кави на вулицях продається з одноразовими, знову ж таки, одноразовими соломинками. Так? Хто їх по другому колу використовує? Ніхто. То можна заміняти на, якщо прям дуже людина любить пити соломинкою, на багаторазову альтернативу. Так? Тому що з металу можна використовувати неодноразово. У мене ще є зі скла, але я забула взяти, як приклад. Тобто вони є різних матеріалів. Можна навіть зробити самому з очерету. Це от з очерету волинського, соломинка. І, в принципі, можна зробити, класно. Так, ну в кого виходить. До речі, до теми біопластиків хотіла показати. В мене є ось такий набір. Ножик і вилочка, то це якраз зроблені з біопластику. Це той, який компостується, але тільки на промислових масштабах. Він виглядає, в принципі, от як пластик, бо більшість людей, в принципі, в нас в Україні з ним не зовсім стикалися. А це для суші, так, я зберегла, і тепер їх використовую багаторазово. І кожен раз, коли якщо щось замовляю, я прошу більше мені їх не класти. Навіщо? Тому що кожен раз вони підуть в смітник. Тобто, насправді, якщо хотіти от, змінити, якось переосмислити те, що ми, от, здається нам звичайним, то це можна зробити запросто, навіть, як ви кажете, от, зробити таку соломинку з очерету самому. Насправді, це не складно. Мені здається, це класне проявляння своєї фантазії. Тому що тут, в принципі, просто задай собі питання і подумай, що я можу зробити, чим я можу це замінити. І в мене це так і працює. Саме задаючи собі такі питання, я, в принципі, шукаю якісь альтернативи. Наприклад, як я заміняю на кухні цей папір, який для... Як він називається? Для пергамент. Пергамент, так. Тому що насправді, до речі, пергамент, він не сортується до паперу, його не переробляють, він, можна сказати, знову-таки одноразовий. Так, третє відкриття за цей вечір нашої розмови з вами. Так, тому ось такий багаторазовий силіконовий коврик чудово підходить, тому що на ньому можна все те саме випікати. Він взагалі ще кращий, тому що він абсолютно не пригорає, від нього дуже легко відліпає їжа. На ньому можна робити навіть ті самі цукерки в холодильник класи. Ну, тобто він теж має дуже багато функцій для мене. Як варіант. І такий силіконовий коврик, ну, можна використати майже все життя, я думаю. Але обов'язково потрібно дивитись на позначки. Тому що якщо купувати взагалі без позначок, я підозрюю, це буде поганий силікон, і він може дійсно або згоріти, або розплавитись. Тому обов'язково має бути позначка, що це харчовий силікон, і які температури він витримує.
А також ще хотіла показати один варіант, але не знаю, наскільки можна на камеру. Ось такі кришечки, покажу на прикладі лоточка. Як вона працює? Це в мене є бренд, яким ми відшиваємо. Тобто ось так от можна замінити харчову плівку. Ту, якою теж дуже часто користуються на кухні, ось такою багаторазовою альтернативою накрити і сховати в холодильник. Це найпопулярніший наш продукт, його просто дуже хвалять, і тому що він не дихає, по-перше, в ньому там нічого не запліснюває, але він також і зберігає таку... Якщо, наприклад, салат, то він буде, в принципі, 2-3 дня ще хороший до вживання, тобто він не зав'яне.